Всім привіт, друзі! В цьому відео ми будемо говорити про конкурента Кродо, проект Engine Starter. Розглянемо його особливості та відмінності від Кродо, тож поїхали. Що ми робимо? Ми ігровий блокчейн, який зосереджений на розвитку екосистеми Engine і мета всесвіту. Створена на основі JumpNet для Engine з дорожньою картою до Affinity. Наша запатентована платформа дозволить творцям і розробникам ігор проводити кампанії зі залучення капіталу та створювати спільноти з допомогою технології блокчейн. Крім випуску токенів, ми надаємо розробникам ігор можливість досліджувати інші інноваційні способи залучення капіталу для фінансування своїх проєктів за допомогою продаж віртуальних предметів у вигляді незамінних токенів NFT. Наша інкубаційна програма, яка підтримує акредитована партнерська мережа, забезпечуватиме проекти з повною підтримкою для розробки стійких стратегій та запуску успішних кампаній. Як ми бачимо, проект Engine Starter зараз коштує 0,002 долара. Максимум коштувала 1,1 долара. Якщо поглянемо на графік, то через медвежий ринок проект сильно впав практично 100 раз. Тобто виріс з 0,07 до 0,2 доларів. Це приблизно 4 ікси. Наше завдання Engine Starter – це створити процвітаючу екосистему на ігор на блокчейні, щоб створити кращий світ, використовуючи новітні технології на основі блокчейну. Ми віримо, що ми перебуваємо в вирішальний момент в історії, коли людство готується до нових нормальних віртуальних світів, які прискорюють нас у цю нову реальність, революціонізуючи те, як ми живемо, працюємо та граємо. Далі. Наше бачення. Створити спільноти, побудувати процвітаючу екосистему ігор на блокчейні та представити нові способи для гравців заробляти криптовалюту веселим та захоплюючим способом. Суспільство є ядром нашої організації, і ми створюємо плем'я дальнодумних прихильників, творців і прихильників. І тих, хто підтримує. Екосистема Engine, ми допомагаємо кожному творцям і студіям-розробникам ігор, використовуючи надійну екосистему блокчейну Engine, та розширити можливості цифрового володіння з допомогою NFT. Децентралізовані активи, такі як NFT, є основою нашої платформи, такі як бачення, щоб продемонструвати, як блокчейн стане каталізатором нової ери цифрової власності. Крода має потужну платформу відбору проєктів на своє IDO, вони шукають проєкти, які виконують усі завдання по термінах і мають чіткий план майбутньої роботи. Крода впорався зі всіма мінусами всіх IDO-платформ, тому в цьому протистоянні він отримує перемогу.